Старовинна тисмениця має свою чергову сторічну ювілярку. 22 листопада 1912 року народилась гарненька дівчинка, яка собі в цей день і принесла ім'я, адже 22 листопада – Мотрини. Тож Мотрина Мельниченко сьогодні святкує. З цієї нагоди ювілярку привітали представники влади. Мотрина Федорівна, маєте нині такий гарний день, так? Я думаю, що він значимий день, бо 100 років не кожному дається прожити, правда? І я за дорученням президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича маю вітання вам передати таке і поздоровити вас сторіччям. Президент тут написав: «Щиро вітаю вас з ювілеєм сторічним, вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламній перед воєнними лихоліттями та трудощами післявоєнної відбудови роками. Сердечно вдячний за багаторічну працю. Радію, що переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. Глибокою повагою, президент України Віктор Янукович». І є така папка вітання 100 років від адміністрації і районної ради Тисвинецької. Я вас вітаю. Тримайте, оце це ваше. І квіти для вас так само. Прошу. У наші тьоті, баба. Як прожити 100 років людині? Напевно, в кожного довгожителя є свої рецепти довголіття. А з дідом? А мій дід був дуже добрий. Такого вже немає, як він. І не буде. Дякувати Богу, ти помер. Дякувати Богу. Але вже я питалася вчора, коли свого внука Степка. Питаєшся, тільки то вже як він умер, діду. Мені казка, що 18 років. Мені ж здається, що йду і більше вже. Ні, більше. То ви так просто без нього скучно вам? Того ви так думаєте, що багато? Не скучно йому ні за ним. Та добре, що хоч вже прожив трохи без мене, що трохи я відпочила. Але що було, то всьом перетерпіла. Що? То воно не так. То інакше, то де ліпше. Буде? Так, то все буде ліпше. Так, вчора, кажу, де завтра ліпше, то завтра ще минуло, нема ліпше. Нема ліпше, знаю, роби, що хочеш. Мій ще прадід мене споминав ніби, мій діду, не діду вже мій. Він казав, що я буду довго жити, так як він не жив 104 роки. 104 роки. Так. І вас помер і не видів. Дуже хотів мене видіти. Він умер у маю. Казав, що вона щаслива, але бідити буде, хоч щаслива, але буде довго жити, але буде бідити. Не буде мати добра, такого веселості. Ну, а я мало веселість, тільки не пішла до погодки. Мене люди розвеселили, сміяли, а прийшла додому, то мені дуже було прикро вдома. То що треба було зробити? А у когось було весело? Знаєте, що то така натура. О, це інше питання. Така природа. Натура, це дуже добре сказати. До роботи. І що зробити? Що зроблю? Не йде так. Ми ж бажаємо нашій корінній тисминичанці прожити в здоров'ї і силі ще не один рік і встановити рекорд довголіття.